Вікторія Яцишина, міський дитячий алерголог. Лікар вищої категорії, працює в міській дитячій поліклініці номер 4. Так, доброго ранку вам. Отже, алергія на холод. Більшість взагалі не знає, що це за алергія. І, наскільки мені відомо, то вчені не хотіли до даного часу навіть визнавати таку, як холодова алергія, хворобу, так? Дещо не зовсім точно, тому що холодова кропив'янка була описана ще більше 100 років тому вперше. І цей діагноз, холодова алергія, ну, не зовсім точний, тому що існує таке поняття, як холодова кропив'янка, в іноземній літературі уртикарія, яка проявляється висипом, набряками після контакту з холодними речовинами. В основному це холодне повітря, вода холодна, їжа може бути, напої і тому подібне. Є кілька різновидів цієї кропив'янки, вона може навіть призводити до анафілаксії, це важкого алергічного захворювання, яке може призвести до смерті після купання в холодній воді, незалежно від того, який це був сезон. Такі випадки описані. Вона досліджується, ця кропив'янка холодова. На щастя, має не дуже розповсюдженість, тому що складає менше 1% від усіх кропив'янок у світі. Відноситься до неімунних реакцій, тобто вона не має специфічних імуноглобулінів, є або ще якихось факторів, але розвивається частіше у людей працездатного віку. Це після 25-30 років. У дітей теж може бути холодова кропив'янка. Вона має спадковий характер, який розвивається в результаті дефекту деяких білків, коли вони формуються. І таким чином дитина страждає вже з перших місяців життя. Дуже важке захворювання, воно характерне для холодного та помірного клімату, тому єдина рекомендація – змінити клімат для цих пацієнтів. Змінити, так? Тобто ця алергія може виникати не тільки на вулиці від морозу, а від будь-якого холоду, так? Так, від контакту з холодною водою. Це спадкове захворювання чи набуте? В більшості випадків це набуте, ну так воно визначається. Я говорила про спадкову, вона зустрічається, ця кропив'янка, дуже рідко і з дитинства проявляється. Набута в більшості випадків проявляється в більш дорослому віці, пов'язують її з хронічними захворюваннями, аутоімунними захворюваннями, інфекційними, такими як гепатити. Досить велика кількість вірусів можуть спричиняти отакі прояви. А чому вона виникає? І з якими, можливо, симптомами ще плутають? З якими іншими алергіями дуже часто плутають? І чи затягують з цієї алергії? І що буде, якщо затягнути, можливо, і не лікувати, а лікувати як іншу? Якщо затягувати, то, звичайно, буде кінцевий результат анафілаксія. Прояви можуть бути однократно на протязі життя у людини, можуть повторюватися. Але єдиний симптом – це контакт з холодним речовинами або повітрям. Провокація проводиться, для цього треба звернутися до лікаря, і він проведе провокативну пробу, яка підтвердить цей діагноз. Якихось біохімічних досліджень при цьому не потрібно робити. Там, відповідно, будуть рекомендації. Дуже часто батьки плутають реакції на низькі температури на вулиці у дітей з алергією на холод. Це неспецифічні реакції, які пов'язані з особливостями шкіри, кровору, обігу у дитини, почервоніння щічок – це не є прояв холодової кропив'янки. Тому що кропив'янка ще характеризується, крім висипки, свербжем, характеризується набряком. Якщо це вживаються холодні напої, може бути біль в животі, може бути набряк слизової рота, язика і тому подібне. При цьому у людей, які страждають іншими алергічними захворюваннями, вона теж може зустрічатися. Але зараз пропоную невеличкий сюжет, дізнатися, що миколаївці знають про цю алергію і як із нею боротися. Давайте переглянемо, потім повертайтесь до бесіди. Ви чули коли-небудь про алергію на холод? Так, чули. А як вона проявляється? От цього не знаємо. Чули просто сам факт, що таке буває.
Ні, не чув про таке, не чув. Звісно. А як, ви знаєте, як вона проявляється? Ну, почервонінням шкіри. У мене постійно краснеє все лице, нос, і не дуже добре себе чувствую, коли холод. А як ви лікуєте? Ну, крем використовуємо. Мабуть, жиром якимось. Щось таке намазувати. Є хороше средство, це сидіти вдома під одіялком або пледом, дивитися телевізор і пити гарячий чай з лимоном. Сподобалась мені остання порада – сидіти вдома та пити гарячий чай. І ось ви почули думки, люди знають, чули щось, але от лікування, як вони намагаються, хто жиром, хто кремом, от прокоментуйте, будь ласка, чи правильно взагалі, які методи лікування і чи виліковна взагалі ця алергія? Взагалі, дещо було правда в їхніх коментарях, тому що використання захисних кремів та одягу використовується в рекомендаціях при холодовій кропив'янці. Також використовується зменшення контакту з холодом для того, щоб не провокувати ці реакції. Наприклад, митися, купатися в теплій воді, використовувати її для пиття, не їсти холодну їжу, особливо заморожено. Але якщо це дуже серйозна реакція, вона потребує спеціального дослідження, потребує консультації спеціаліста, тому якщо таке виникло з набряками, обов'язково треба звернутися до спеціалістів, пройти курс обстеження, тому що можна виявити дуже багато різних факторів, які впливають на цю холодову кропив'янку. Я раніше говорила про вірусні захворювання, аутоімунні захворювання, тому подібне, тому що це може бути маскою цих захворювань. І якщо правильно підійти до цих лікування цих захворювань, зникне холодова кропив'янка. В деяких випадках, таких як спадкова холодова кропив'янка, рекомендації будуть єдині. Це переїзд в більш теплий клімат і відсутність контакту з алергеном. Тому що, на жаль, змінити спадковість ми не можемо. А чи можна сподіватися на те, що от влітку там, чи коли вже тепло, ця алергія нас не буде чіпати? Чи все одно якийсь контакт із холодним – це просто? Я вам наводила приклад випадків анафілаксії, коли людина купалася в холодній воді, наприклад, в озері або в річці, і отримала цю анафілактичну реакцію, померла. Тому незалежно від пори року ця реакція може бути. Якщо станете під дуже холодний душ, буде та сама картина. І давайте нагадаємо ще раз більш так конструктивну профілактику. Я так розумію, це переїзд до іншого клімату, якщо взагалі все просто жахливо, і уникати холодної води і взагалі контакту. Да? Це так, це саме основне. Рекомендації для того, щоб рекомендувати якесь медикаментозне лікування, потрібно спеціальне дослідження. І не можна займатися самолікуванням, тому що розповсюдження антигістамінні препарати на цю кропив'янку не діють. Там, на жаль, зовсім інше лікування і використовуються більш серйозні препарати. Дякую вам. Я думаю, тепер наші глядачі будуть більш усвідомлені і знати, що таке кропив'янка холодова, так? Не алергія, а саме кропив'янка, як її відрізнити і як із нею боротись. Дякую вам. Нагадую, Вікторія Цишина, міський дитячий алерголог, була сьогодні у нас в гостях. Запам'ятовуйте, будьте здорові, не хворійте і в будь-якому разі, якщо маєте якісь показники чи симптоми, звертайтесь до лікаря, не відтягуйте і не, я думаю, не займайтесь самолікуванням, це найгірше.